Всім привіт! Зібралась сьогодні зробити мраморний манікюр, щось там надути за допомогою ручки. І сталося так, що я вам розповідала, що я взяла топ, а він дуже густий. Ось я дістала вже звичайну таку ручку, бачите, розкрутила її. Цей лайфхак бачив вже багато хто, але, можливо, хтось не бачив, та я сьогодні вам покажу, як то зробити такий ефект мраморного манікюрчику. І ось я вже тут намагалася щось зробити, так як я вам казала, взяла топ, а він дуже густий. І, коротше, я намішала сюди білу гель-фарбу з матовим топом. Спробувала на одному нігтику, мені трохи не сподобалося, бо я хочу все-таки в глянці, це трохи не то, але ще деякі висновки з приводу матового топа розкажу трохи пізніше. Ну і ось цей топ, це не від Комільфо, тут налитий зовсім інший, подивіться на його густину, трохи перешвидшене відео, але він нереально густий. Я вам вже казала в попередніх відео, що він дуже густий, але цього разу я думала, що він може густий став ось цей саме топ, від того, що він стояв в прохолодному місці, але вже трохи потеплішало, його прибрали, але він став ще густіший. І чим більше часу він стоїть, тим він ще стає густіший. І вже неможливо ним працювати, він як нереально дуже густа база. Так, можна нанести, але то буде такий дуже-дуже товстий шар, що мені не подобається. На початку, коли він був в міру густий, то я кайфувала від цього топу, бо він затягував там якісь проплешини, нерівності, щось можна було підрівняти, але зараз він став ще густішим і працювати не дуже добре з ним. Тож я полізла в шуфлядку пошукати ще з рідких топів, що там залишилось. Подивіться, ось тут вже нічого нема, останні крапельки, але по текстурі ви побачили, що він по структурі набагато рідкіший. То зараз спробуємо щось зробити. Саме для цього мраморного дизайну мені буде потрібен топ рідкий, а ще краще, якщо ви візьмете в магазині спеціальний топ для розтікання. А точніше не топ, а є така база для розтікання. Ну, я ж, звісно, сьогодні не готувалася, то буду користуватися тим, що в мене є. Ну, і ви подивитесь, що можна працювати тим, що є. Якщо візьмете спеціальний, то вона таке рідесенька та база, спеціально, щоб все то добре розтікалося і робилися кльові ефекти. Для початку я зробила підготовку нігтів, підложечку тоненькою базою. Ну, а далі я обирала якийсь колір, думаю, який же обрати, і все-таки я вирішила зробити в світленьких кольорах, ось такий ніжно-рожевий. І будемо робити на цій рожевій базі мраморний дизайн. Ну, що ми будемо робити? Ось я зараз перебираю ті бутилочки, мені треба зараз якось націдити з цього топу декілька крапель. Перші краплі будуть для того, щоб підмішати ось цю гель-краску. Я використовувала, вона щільна, такого білого кольору. Можна взяти гель-лак, в принципі, щільного кольору, можете взяти іншого кольору, якщо забажаєте. І зараз ще треба буде нашкрябати цього топу, щоб нанести саме на нігті. Хоч там і є липкий шар, але все ж таки треба буде туди промазати. Подивіться, я вже і так кручу цю бутилочку, щоб там щось набрати. Зараз подивимось, вийде щось чи не вийде, чекаю. І, трохи є. Зараз спробуємо декілька крапель сюди поставимо і додамо туди гель-краски. Зовсім трішечки засталося, треба піти собі купити, пошукати такий топ, якщо він буде. Він, в принципі, непоганий, я вже вам казала, що в мене на нього немає алергічної реакції, коштує він недорого, і, в принципі, але він трохи рідкуватий. Він, в принципі, не такий і рідкий, можна сказати, посередній, не рідкий і не густий. Хоч це не реклама, але все ж таки відгук я вам свій залишу. Поставила 2 краплі, в першу краплю я беру зовсім трішечки гель-фарби на кінчик пензликом, а в другу краплю я беру побільше гель-фарби, щоб був більш такий щільніший колір. Зараз будемо експериментувати і пробувати, як то все буде виходити. Для початку я почистила пензлик, бо саме цим пензликом я і буду зараз працювати на нігтях, і тепер я помістила свою камеру трохи вище, бо мені зараз треба буде надути в свої нігті, в свій манікюр,
манікюр за допомогою цієї ручки, і щоб вам більш-менш то видно було, я могла до того всього підлізти. Тож я беру той рідкіший топ і ось таким тонким шаром промазую. Не треба робити зовсім такі мазочки і не треба робити дуже товстий шар, бо коли ми будемо зараз дути в нігті, то буде туди-сюди розвозитися, роздуватися і будуть нерівності. Далі я беру на пензлик менш затоновану гель-фарбу і такими хаотичними рухами, подивіться, десь там нанесла їх на ніготь. Далі я то все не просушую, топ також не просушувала перед тим, як наносити. І тоді беру цю ручку і дую попросту в трубочку, щоб в нас з'являлися ось такі розводи. За допомогою повітря в нас розтікається то все, розбавляється і з'являються розводи. Але щось тону мені замало, але в принципі так і було задумано, щоб перші якісь такі малесенькі розводи, вони були ледь-ледь помітні, щоб був більш реалістичний такий ефект мраморного манікюрчику, так, мраморного ефекту. Далі я беру більш затоновану нашу кашку-маляшку і беру знов ручку і знов дую. Як ви бачите, я трохи врізаюся в свою камеру, дуже незручно лобом впиратися в телефон і треба ж якось то все подути, але більш-менш все ж таки намагаюсь то зробити і то виходить. Хочу знов таки зауважити, що не треба дуже багато накладати топу, бо коли я ось так дую, воно такими шматками якимись туди в сторону здувається і вам доведеться знову ж таки робити вирівнювання. Чим більше буде топу, тим більше буде вирівнювати. Ну а далі вже коли мене все влаштовує, я просушила в лампі і ось такий маю ефект. В принципі, мені подобається. Можливо, щось там не дуже якісь виразні лінії є, ми можемо навіть домалювати зараз, якщо вам там щось не вистачає. Або можете зробити так, як зараз я буду робити. В принципі, вся система та ж сама, але трошечки я накосячила і я забула все ж таки промазати нігті. Зараз подивитися, вже в мене закінчилось менш такий затонований, помало дуже топу, треба побільше. І я взяла трошечки крапельку з попереднього ось цього підмішаного, додала і зробила лише такий легесенький тон з допомогою білої гель-фарби. І подивіться, що я тут роблю. Коротше, я взяла і відразу почала мазати на ніготь на липкий шар. Це був косячок, не треба цього робити. Далі пізніше я вже зрозуміла, що я поспішаю. Чому поспішала? Бо мені було дуже незручно саме ось здути в цю трубочку на камеру, бо то незручно, не вистачає місця, бо камера терчить перед носом. Я щось намагалася я вже зрозуміла, що я пропустила один етап, але я вирішила спробувати, як воно виходить. В принципі, воно і так роздувається, розтікається по липкому шару, але все ж таки ефект виходить кращий, коли ми все ж таки ніготь промазуємо топом. Або, в принципі, можна взяти ріденьку базу, якщо у вас є така дуже-дуже рідка база. Тож я то все зітерла і знову роблю так, як потрібно. Тоненький шар того ж самого топа промазую і не просушую то все. Далі беру пензлик і роблю так само, як і на попередньому нігті. Зараз спробуємо ще разочок. Дивіться, роблю такий мазок. Я трохи далі зробила, можна було приблизити трохи ближче, але, в принципі, я думаю, що вам все зрозуміло, щоб вам видно був повністю весь процес, етапи, що я куди беру і що куди складаю. Промазала, зробила такі мазочки менш затонованим топом і трішечки їх так роздуваю. Вони розтягуються, розпливаються таким повільним, градієнтним якимось таким ефектом. Далі беру більш затонований і роблю такі ж самі мазки. Ну, хаотичні мазки, там ви вже обираєте, як ви бажаєте, з гострими кутами, плавні лінії, рівні лінії. В принципі, вони мають бути такими якимось уривчатими. Знову беру ту трубочку з ручки, бачите, вона запачкана в пасті. Видно, що ручка працююча, не залежиться без діла. Перший раз, коли я тестувала, то прям видала саму пасту і помалювала собі ніготь. Ось так все роздуваю, все плавненько розтікається, що не треба якихось спеціальні градієнти робити. Далі я піддувала по бокам.
щоб більш-менш підігнати топ на середину нігтя, щоб менше тоді робити вирівнювання. А далі, ви бачите, пензлик мій пішов з кадру. Це означає, що я вже вткнула пензлика саме в пляшечку з гель-фарбою. Чому я це зробила? Щоб зробити ще третій шар, більш тонованіший. Так, два у нас були шари менш розбавлений в топові цей колір білий, далі більш щільніший. І тепер я прям взяла, вже спробувала з бутилочки. З бутилочки, звісно, воно не так добре все виходить, але в нас з'являються лінії такі більш насичені. Ну, як нам потрібно. Виходить десь 3 тонування. Менш насичене, більш насичене і саме насичене. В принципі, після просушки я маю ось такий результат. Додала слайдери. Після просушки ви можете взяти надтонкий пензлик і вже промалювати більш чіткіші лінії, якщо вам то потрібно і ви бажаєте самі такі чіткі лінії. Тож можете малювати. Я ж залишила все таке більш розпливчате, але, як ви бачите, безім'яний пальчик, там є більш чіткіші лінії і середній також. Тож, в принципі, можна додати ще саме з бутилочки третій тон, скажімо так. Додала ще ось таких стильних наліпок з написами і маю ось такий класний стильний результат, стильний манікюр і гель-лак на короткі нігті з мраморним дизайном. Якщо вам відео сподобалось, ставте свої лайки та пишіть коментарі. Мені сподобалось все дуже. Хочу признати, що я робила такий ефект за допомогою ручки вперше, тож я задоволена. І дуже ніжно то все і прекрасно виглядає саме на коротких нігтях. А на довгих, так я думаю, взагалі буде супер клас. Тож я чекаю ваших лайкосів, коментарів та підписок на канал. Також не забувайте натискати на дзвіночок, обирати всі відео, щоб не пропускати нові відео. Так вам будуть приходити повідомлення про вихід нових відео. На цьому у мене сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, до зустрічі в нових відео.